Станом на 20.00 24 лютого противник продовжує ведення повномасштабної агресії проти України. На цей час з 90 батальйонних тактичних груп російських окупантів на території України введено понад 60. Основні зусилля противник зосереджує на Слобожанському, Сіверському та Врійському напрямках з дозволу ще одного, так званого братського народу з Республіки Білорусь. Проводяться демонстраційні дії вздовж північної ділянки Державного кордону України літаками Су-25 СМ з аеродрому Лунінець. Вже зрозумілий підступний план російських загарбників. Основною метою операції є блокування Києва, створення сухопутного коридору до півострова Крим та самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки. Для цього висаджено повітряний тактичний десант. До 200 російських солдат на аеродромі Гастомель. Ще одна мета загарбника нанести втрати критично важливій цивільній інфраструктурі, по якій регулярно наносяться ракетно-авіаційні удари. На підступах до Херсона ведуться бої. Противник намагається обійти місто зі Сходу та продовжити наступ у напрямку Миколаєва. Нанесено два ракетних удари по населеному пункту Боялик. Угруповання Сил оборони продовжує ведення оборонної операції звідчиті збройної агресії. Механізовані та танкові підрозділи ведуть оборону. На півночі по рубежу Перемога Глухів. Колона російських окупантів зупинена. Перша окрема танкова бригада продовжує бій на околиці Чернігова. На Слобідському напрямку ведеться оборона по рубежу Довжанка, Дворічна, Артемівка, Котузівка, Харків, Дергачі, Довжик, Мураха, Ахтирка, Суми. Противник має вкрай низький моральний стан. Красномовний приклад: оборона Сум та Охтирки. В Охтирці малочисельний підрозділ забезпечення, озброєний лише стрілецькою зброєю, зачистив рідне місто від штурмового батальйону росіян. Військові звертаються до громадян. Кожна пляшка запалювальної суміші з даху на ворожий танк, кожний постріл з мисливської зброї по автоокупанта різко знижує наступальний апетит загарбників. Надає значну перевагу силам оборони у відсічі збройної агресії. Зберігайте спокій. Слідкуйте за інформацією на офіційних ресурсах. Разом до перемоги! Слава Україні!